Ребята, ну что? Вы трезвомыслящие или нет? Да тут люди, много людей, которые погибло здесь, еще когда посадочные. Вы доиграли. Ребята, вы что? Сейчас кого-то дадим. Ви ж представляєте, пацани, які вимоги у правоохоронці? Оголосіть публічно вимоги, що ви тут робите? Оголосіть публічно вимоги вас, що тут люди про порядок порушують, чи що? Ви стоять родителями погибших по Майдані. Зачем ви людей провоцируєте? На соромно. Оголосіть вимоги ваші спочатку. Кропивницький. Це не київська поліція, а з міста Кропивницького. Поліція з міста Кропивницького. Загроза! Забирайте хлопців звідси, а твій командир людей проти народу, не виступайте проти людей, додому йдіть, вас мати чекає, дружина, чи хочеш, щоб вас принесли, не йдіть, не виступайте проти народу. Познімайте свої маски, хай вас люди бачать. Не йдіть проти народу. Я ти знімай. Давайте кричати, не йдіть проти народу. Так ти не ховаєшся? Я не ховаю. Не йдіть проти народу! Кого ти чищаєте? Твої батьки як живуть? Не виконуєте значних наказів. Вони зомбіли. Я нічого не зомбіли. Зомбі, так. А це ви захищаєте? Зомбі. Форма є, все це держання немає. Але за тим, що зомбіли. Слово скаржу. Такого можна. Не йдіть проти народу! В этот раз Пашинский Авака вас не спасет. Кого захищаете? Кого захищаете? Никого не спас. Да, никого не спас. Они втечут, а вы залишитесь. Вы никуда не денетесь. В этот раз прощения не будет. Зараз на Майдані було встановлено два маленьких намети, але поліція зайшла і зруйнувала
ці намети. Ще раз ми вже 4 роки бачили, хочу сказати, що розігнали студентів. Не зачіпають нікого. Намагання поламати намети. Зайшли поліцейські, два поліцейських з Шевченківського райуправління. Люди їх опізнали. Що ви робите? Зупиніться всі! Нуль! Зупинилися! Все! Зупинилися! Тому що сьогодні включить бачу! Люди, включить бачу! На шевронах поліцейських, які поламали ці маленькі намети, написано «Поліція Кропивницького». Але був помічений Полухін, який керує ними. Заявку, дай пару штук. Зараз багато людей всі знімають на телефони, хто на що є, просять поліцію не виконувати злочинні накази. Приданні молодежі розганяли. Там дами, дівчата. Ні, приданні. Максим, я був в форму купати. Подивись, командир. Вот как кто старше вас подразделения? Кто старше? Одного из подразделений. Хорошо? Одного из подразделений я. А курьеруя кто? Координует вашу работу? Кто? Начальника управления. На месте он есть? Так, где он есть? А где он есть? Ви розумієте, от ви заважаєте нам проводити мирні зібрання, мітинги. Ми розуміємо, відреагували на правопорушення. Яке правопорушення? Один з ваших учасників грамофоном наніс удар співробітнику Шевченківського управління поліції по голові. Де він тут був? Покажіть мені того працівника, співробітника поліції, якого вдарили по голові. Він наразі госпіталізований. Госпіталізований? Я зрозумів. Наразі він госпіталізований, ваша присутність тут, зміст який, і його присутність тут, який був зміст. Як тільки заступник начальника управління дасть команду знятися. А де він є? Мені теж цікаво. Хто саме? Теж цікаво. Заступник начальника управління. Він то по голові дав і все. Дивіться, якщо... начальника управління Чубінки. Якщо навіть вдарили його по голові, хай звертається до суду, так як рекомендує поліція людям. А як нам всім да. рекомендують. Хай іде і звертається до суду, а не пригнали от це бойове підрозділення. Ну при чому тут бойове правопорушення? А що ви тут робите? Ви патрульна поліція? Ви патрульна поліція? Ви знаєте свої обов'язки? Охорона громадського правопорядку. Станьте в стороні і наблюдайте, охороняйте громадський правопорядок, а не ви б'єте людей. Шановний, ніхто людей не б'є. Ні? Була реакція на правопорушення. Хто намети поламав? Яке було правопорушення? Я вже пояснюю. Хто намети поламав? Я його особисто я не ламав, мій підрозділ, він мені підрозділ не ламав. Не ламав, так? А це у вас патрульна поліція Київ, а патрульна поліція Кропивницького ламала, наверное, так? Були вон з шевронами стоять. На це відповідати не буду, я не свідок, я не бачив там. Так давайте відео переглянемо, подивимося хто і арештуєте їх. Переглянемо на зв'язку. І чому ваші бійці всі в балаклавах? Невже служба поліції негласна? Причому тут негласна? Хай познімають балаклави. Ідіть, скажіть. Можливо, холодно людям. Я перед вами без балаклави, ж правильно? Ну, а от ті, що в балаклавах ховаються? Можливо, холодно на вулиці. Можливо? В балаклаві? Це не балаклава, це що? А якщо я за... Зараз активісти кажуть, що поліцейські забирали намети. Ви що, спеціально знаєте, чому у вас якась команда забирали намети? Ви що, провокація? Чому воно було? Я навіть не бачив цей намет. Вони прийшли, вони порушили порядок. Завдання такого не було забирати. Ви тут, щоб не було провокації, ви охороняєте порядок, так? Ми відреагували на правопорушення. Співробітник Шевченківського управління поліції, один з активістів грамофона наніс удар на голову. Так виявіть правопорушника і складайте протокол. А як ви я буду казати лише за свою. А як ви реагуєте те, що
в сторону вашої такі заклики зі сцени? На жаль, ми скажемо. А можете пояснити взагалі, навіщо? Можете пояснити взагалі, а навіщо ця дія була? Люди просто стояли і взагалі логіка якась є цієї дії? Я вам ще раз пояснюю. Я відреагував, особисто мій підрозділ з лівого флангу відреагував на правопорушення. Яке? Яке правопорушення? Яке? Де воно? Наніс удар громофоном по голові співробітника Шевченківського управління поліції. Так навіщо витісняти людей? Затримайте людину, яка вас вдарила. А можна вам все? Ми його затягнули до себе, цього активіста. Ми витягнули лише, ми підійшли та витягнули потерпілого співробітника. Все. А він як? От просто стояв, взяв і ударив. Чому? Йдіть на своє місце. Може, якась причина була? Чи він просто стояв і просто так легко вдарив? Яка причина була? Це вже слідство буде реагувати. Слідство буде. Без м'ясого. Просто може він щось не так робив? Все можливо. Я неправильно говорю, що? Нехай і цьому поліцейські. Можна вас запитання одного? Коли ви мене дочекали від мене рахунок? Можете дати відповідь? До кого це питання? До співробітника патрульної поліції? Ні, ну ви патрульна поліція. Не так патрульна поліція поїде, ми дочука брати. А, до речі, коли ви візьмете Медведчука? Вони були без форми, без нічого, без нашивки, без нічого. Потім далі не буде. А які подальші дії? Ви зараз будете відходити? На даний момент поліція відреагувала на правопорушення. Витягнула свого співробітника на даний момент. Можете, будь ласка, представитись, ваше прізвище, ім'я і посада. Представте, будь ласка. Лейтенант поліції Щербаков, командир роти тактикового оперативного батальйону тактикового оперативного роти. Дякую. Ми скоримо із нічого, це вони правопорушення. А тут бачите, скільки їх тут сходу? Раз і перекрили. Ось тут вони, вон, один стоїть правопорушення. Гайні пар!